наприклад, якщо ти її цю міну не ставив, то значить тобі її туди не треба лізти туди за нею. Так чи не було там нагляду за нею. Все, що не наше, краще взагалі не трогати. Вже, наприклад, ми могли за 20 хвилин зробити, а якщо ці вже дрони, ми вже це будемо час-два робити. Було страшно за те, що там чи не слухались, чи ще щось. Але вони розуміли, що від мого рішення буде залежати їхнє життя і виконання бойової задачі. Зараз ми говоримо із комзводом, старшим лейтенантом на псевдосірий. Вітаю, друже. Вам лише 23 роки, але ви вже командир цілого підрозділу. Так. Що ви закінчували? Закінчував Національну академію сухопутних військ імені гетьмана Петра Сайдачного. Угу. Вступив у лаври Збройних сил України ще в 2018 році. На контракт зразу в Кам'янець-Подільський. Був понтонером, після того вирішив далі продовжувати службу. І поступила пропозиція піти навчатися на офіцера. Поступив, все добре, відовчився, досрочно випустили під час воєнних дій. І попав в нашу бригаду. Як вам перехід від військового навчального закладу одразу в діючу армію? Як це все відбувалося для вас? Легко пройшло? Поначалу було дуже страшно, бо я ще не знав і зразу в бойову бригаду попав. Було страшно, а потім з часом привиклися, звиклися, все, і зараз все добре. Ви зараз відповідаєте не тільки за себе, але й за своїх підлеглих. Як це командувати тим, хто старше за вас по віку, в тому числі? Поначалу було тяжко, із-за того, що мужики дорослі всі, а я молодіший, зелений, можна так сказати. І було страшно за те, що там чи не слухались, чи ще щось. Але вони розуміли, що від мого рішення буде залежати їхнє життя і виконання бойової завдачі. І всі притерлися, і все, хорошо, слухаємо. Так. Зараз вже все нормально? Да, да. Ніхто не сумнівається в ваших рішеннях? Ні. Головне показати, що ти знаєш, і ти можеш піти з ними, ти не боїшся. І якщо ми ходимо на якісь задачі, ти йдеш попереду, і люди відчувають оце підтримку командирську, що я не сижу там десь на ліжку в хаті, а я з ними в дощ, в сніг, коли там було. І вони це відчувають, це їх підбадьорює. І... Що зараз, ви б сказали, найголовніше об'єднує вас всередині підрозділу? Що це? Саме більше це довіра. Довіра і все. Як вам допомагають ваші старші офіцери, ваші командири? Я ще не настільки досвідчений, як командир роти, наприклад. Якщо в мене якісь трудності, я до нього підходжу і він мені старається це пояснити, щоб виконати задачу. З того, де ви були, останні операції, ви були, до речі, на Лимані? Так. Цю частину. Так. Наскільки складно працювати в умовах лісової місцевості? Вам це полегшує завдання чи навпаки ускладнює? Іменно на Лимані, то воно там якось ускладнювало виконання задачі. Там ґрунт такий, що іменно весь пісок. Так. Із тих сосен вже немає нічого, тільки ні такі штурпачки висять, що ні сховатися, нічого такого. Було тяжко, але ми справились. Наскільки вам заважала аеророзвідка противника і їхні FPV-дрони? Постоянно. Вони висіли в повітрі? Так, вони тако один за одним міняються постійно. Задача виконується, але, вже, наприклад, ми могли за 20 хвилин зробити, а якщо ці вже дрони, ми вже це будемо час-два робити. І це трошки ускладнює задачу. Що для вас означає бути сапером? Сапер – це така унікальна професія, тому що ви рятуєте життя своїх побратимів, але й забираєте життя ворогів. Що для вас є більш важливим? Чи ви не розділяєте, скажімо так, врятувати чи навпаки знищити противника? Наприклад, своїх, то хотілося б, щоб менше були втрати і врятувати. А по противнику, то наоборот би нарощували і нарощувати це все, щоб вони розуміли, що нема чого.
щоб в них теж якийсь страх появлявся, що, щоб не ходили так в довільній формі собі. А щоб вони теж відчували, що в нас теж є фахівці, які можуть щось робити. І... так. Ну, крім того, що вас вчать ваші старші командири, вас вчить і противник. Чому вас навчив противник за цей час? За цей час, так. Що... наприклад, якщо ти її цю міну не ставив, то значить тобі її туди не треба лізти туди за неї. Mm-hmm. Так чи не було там нагляду за неї. Все, що не наше, краще взагалі не трогати і все. Здьоргувати, mm-hmm. перевіряти потрібно. Mm-hmm. Так. І ходити обережно, дивитися трошки під ноги, там, чи розтяжок нема, чи протипіхотної міни якоїсь нема. Отак. Маскуватися краще теж. Ви вже думали над тим, чи ви будете продовжувати контракт в мирний час? Поначалу то я хотів типу, зв'язати своє життя з військовою службою в подальшому, а зараз, напевно, що ні. Чого так? Ну, побачив, що цивільне життя, ну, цікавіше, ти з сім'єю постійно, ти дивишся, як в тебе дочка росте, і ти розвиваєшся якось, а тут постійно то якісь виїзди, то в одному місці дислокація, то в другому місці дислокація, і постійно ти себе на небезпеку наражаєш. А в цивільному, ну, після війни, то хотів би закінчити з цим. Але ваші побратими кажуть, що навіть після війни вони вже хотіли як цивільні сапери продовжувати розміновувати так, територію так, України. Про таке не думали? Ні, але це все одно, це ж... ну, це вже не військова служба, можна бути на контракті і отримувати, ну, за це гроші. Так, але це все одно небезпечно. Безперечно, безперечно. Як ви впораєтеся з почуттям небезпеки і страхом? Що вас... рятує від цього? Впевненість в своїх діях. Uh-huh. Саме головне — бути впевнений і думати про підлеглих, що їм так само страшно. Не тільки ж мені буде страшно, їм так само страшно. Uh-huh. І все. І... просто, коли ми на виконанні задач, ти там ні про що не думаєш. Там ніби в тебе якісь інстинктивні відчуття появляється, іменно вижити тобі треба. І ти зовсім по-другому думаєш, і воно якось так само по собі робиться. Угу. І все. Угу. Головне — навички. Але ви працюєте в тому числі і в нічний час. Що вам допомагає орієнтуватися в нічний час, коли ви знімаєте чи ставите в цей момент? В нічний час ми стараємося не працювати, а вже по-сірому, типу, вже під ранок так. Самі, щоб вже трошки було видно, бо, угу. бо по темному розтяжок не видно, і в цих монокулярах теж незручно ходити, mm-hmm. і на зір це все впливає. То ми стараємося більш все ж по сірому, да, такі ближче, да. І коли світанковий вже, час. Да, і вже коли вже сонце починає вставати, то вже бажано роботу завершити і повернутися. І виходити. Так. Або під вечір знову їдеш, коли вже сонце сідає, вже менше видно. Дякую вам, Сірий, за розмову. І найголовніше, бережіть себе і своїх бійців. Обов'язково.